Це Олександр. Чоловік жив в селі Пески Баштанського району, яке в березні потрапило під окупацію російських військ. Тепер його тимчасовий прихисток тут, в центрі реінтеграції. Олександр очікує, поки йому за допомогою волонтерів зроблять документи. Будинок в рідному селі зруйнований, повертатися нема куди. До того ж, чоловік втратив ногу. Повреділи ногу. 12 днів пролежали, не могли вивезти ні в больницю, нікуди. Просили, вони говорили, тільки що сам. Коли освободили, 15 числа відрізали ногу. Ну, вже в Баштанці. Поверхом вище читає новини в телефоні Василь. Чоловік був на заробітках за кордоном. Коли повернувся, Херсон вже був окупований. Поки місто деокупують, чекав тут. Ну, я тільки от приїхав недавно з Херсона. От вчора я приїхав з Херсона, був 3 дні вдома, бо там стекла повилітали, поїхав, відремонтував і повернувся назад, тому що там зараз сильно бомбять. Евакуаційним автобусом Херсон-Одеса. Приїхав сюди назад і планую десь 15 числа назад їхати. Зараз в цьому центрі перебуває 40 людей. Наразі з початку бойових дій через центр інтеграції прийшло 56 переселенців. На сьогоднішній день в центрі перебуває 11 переселенців. Тих, хто може працювати, залучають до громадських або господарчих робіт. Всіх тричі на день годують. Сьогодні борщ. Клінічна кашка. З підливкою? Поряд з центром встановлений намет. Його відкривають, коли температура повітря падає нижче -5. Тут є одноразовий посуд, обігрівач, лавки, стіл, рукомийник. Раз на день видаватимуть гарячу їжу. А це інший центр реінтеграції. Єдиний в місті, де приймають жінок. Соціальний працівник Олександр розповідає, що від наявності електропостачання центр не залежить. Є два генератори на 3 та 5 кВт, твердопаливний котел, який топлять дровами з вугіллям. Зі свердловини підіймають воду насосом, який живиться від генератора. На сьогоднішній день у нас 84 чоловіка, із них 48 мужчин і 26 жінок. Так що із цих 84 чоловік у нас пенсіонерів, інвалідів, людей, яких, по яким потрібна постороння допомога, ну, це інваліди, які на колясках, лежачі людей, десь 42-44 чоловік. Олександр говорить, що всього тут може розміститися понад 110 людей. До таких центрів людей з вулиць привозять волонтери, швидкі допомоги. Дехто приходить сам. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року бездомних в центрах поменшало. Але додались внутрішньо переміщені особи. Зменшення кількості бездомних Олександр пояснює тим, що вони оселяються в покинутих або частково зруйнованих будівлях. Також в умовах війни побільшало точок видачі гарячої їжі від волонтерів. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.